Тисячі громадян, сотні державних та громадських організацій у понад сотні країн світу долучились до акції «16 днів проти насильства». І Вінниччина сьогодні активно приймає участь у цій кампанії. Для початку акції будівлі Вінницької ОДА та головного управління поліції підсвітили офіційним кольором кампанії – помаранчевим, який символізує колір проти насильства. Ці дні органи влади, громадські організації об'єднують свої зусилля для того, аби вчергове привернути увагу нашого суспільства щодо подолання та запобігання домашньому насильству, насильству за ознакою статі. Але, безумовно, результатів не може бути досягнуто, якщо не буде змінена свідомість кожного українця. Користуючись нагодою, звернутися до усіх мешканців Вінницької області. Не мовчи, ми допоможемо.